Шановна Урсула, шановна пані президент Європейської комісії, шановні присутні, пані та панове єврокомісари, шановні урядовці, шановний пане прем'єр-міністре, зараз дійсно, як тільки що сказали, історичний момент, від сьогодні ви стаєте в повному сенсі цього слова колегами. Я вас вітаю. Раніше можна було сказати, що колегами у створенні спільного майбутнього України та Європейського Союзу. Зараз ми кажемо колегами у створенні спільної теперішньої дійсності України та Європейського Союзу, нашого життя, яке вже на наших очах об'єднується. Об'єднується абсолютно на різних, я б сказав, на багатьох рівнях, на рівні наших інституцій, політики, правової реальності, економічного життя, соціального життя, енергетики, захисту довкілля і, звичайно, нашої спільної безпеки і оборони. Україна та Євросоюз не є більше окремими суб'єктами європейського життя. Наші цінності спільні. Наша доля спільна, наш ворог спільний, наш захист спільний, а отже і наше життя об'єднується. Сьогодні пані президентка Єврокомісії, шановна пані Урсула фон дер Ляєн, передала мені звіт щодо другої частини відповідей України на опитувальник, наданий Єврокомісією в рамках здобуття Україною статусу кандидата на вступ в Європейський Союз. У цьому звіті ґрунтовний аналіз стану нормативно-правового наближення нашої держави до актів права Євросоюзу. Але це також, мені здається, і дещо більше, це символ того, що мета повноцінного об'єднання України та Європейського Союзу вже перейшла у конкретну, практичну, доволі швидку роботу на вашому рівні, пане прем'єр-міністр, на рівні урядовців. І зараз на основі, зокрема, цього звіту Єврокомісії наш уряд почне селф-скрінінг, змістовну самооцінку того, в чому ми вже достатньо зближені, а в чому ще треба працювати, щоб привести законодавство України у конкретних галузях у відповідність до права Європейського Союзу. Яка мета при цьому? Я хочу, щоб це було дуже чітко зрозуміло. Цей рік має стати тим часом, коли не залишиться жодної перепони для початку переговорів щодо повноправного членства України в ЄС. Україна виконає свою частину роботи. Повинна виконати. І виконає. Суспільство цього дуже і дуже хоче. Пані та панове урядовці, України, ваші напрацювання у селф-скринінгу нашої держави мають стати основою національного плану наближення до законодавства Європейського Союзу. За координацію підготовки цього плану наближення буде відповідальна пані віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина. І я розраховую на те, що кожен посадовець нашої держави на своєму рівні буде допомагати реалізації цього важливого для нас дійсно історичного завдання. Так само швидко, як ми працювали до здобуття статусу кандидата на вступ в Європейський Союз, ми маємо працювати і для адаптації правової реальності України до норм і практик Європейського Союзу. Важливого рішення ми очікуємо вже цієї весни. Дуже хочеться, щоб саме весни і від колег з Європейської комісії завершується робота нашого уряду та Верховної Ради України по виконанні 7 рекомендацій, які окреслені у висновку Єврокомісії щодо нашого кандидатства. Відповідно, навесні настане час для проміжної оцінки Європейською комісією реалізації цих рекомендацій.
Пані та панове, ментально ми вже разом Україна та Європейський Союз. Повсякденність нашого життя вже об'єднується, вже не уявити об'єднаної Європи, об'єднаного європейського суспільства без України, без народу нашої держави. І наші інституції вже де-факто взаємодіють так, як це має бути між державою-членом ЄС і ЄС. І тепер ми це все маємо підтвердити на політичному і на юридичному рівнях. Ключовим кроком буде відкриття переговорів про членство, і я сподіваюся, що вже незабаром ми з вами зможемо оголосити також і про це, про такий важливий крок. Що стосується сьогоднішньої зустрічі і переговорів саме у такому, прогресивному форматі, вперше такому в Україні колегії Єврокомісії та уряду України, то йтиметься про цілком очевидну економічну, соціальну, безпекову конкретику. Про те, що обов'язково посилить нас всіх, нас разом, і Україну, і Європейський Союз. Щоб українці та усі європейці, щоб наші компанії та бізнес Євросоюзу відчули конкретні переваги від нашого об'єднання. І тобто більше безпеки, більше робочих місць, більше енергетичної стійкості і більше економічного зростання, яке для нас важливо, особливо в цей час, військовий час випробувань дійсно для нашого суспільства, для наших підприємців, для нашого бізнесу, випробувань, я впевнений, для всього європейського континенту. Є оновлений план пріоритетних заходів щодо посилення імплементації поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі на наступні 2 роки. Це подальша інтеграція секторів економіки України та ринку Європейського Союзу, тобто промисловий безвіз, приєднання України до роумінгового простору ЄС, подальша транспортна і торгівельна лібералізація, а також інші цілком практичні речі. Наші люди, наші громади, бізнес України та бізнес усього ЄС мають відчувати збільшення своїх можливостей і реальне зміцнення Європи. Бо чим сильніші наші з вами інституції, чим більше наші з вами практики, практичної співпраці, чим більше результатів дає інтеграція в Європі, тим більше буде і гарантій захисту Європи від будь-яких спроб будь-якого ворога Європи дестабілізувати або зруйнувати наше з вами життя. Тож я бажаю вам всім сьогодні плідної роботи, взаєморозуміння і, як завжди, має бути між дійсно колегами. Дуже дякую. Слава Україні! Героям слава! Дякую.